25 березня зірки обіцяють наступне. Овен. Не виключена фінансова удача, пов'язана з виграшем або вдалою покупкою. Для чоловіків овенів ймовірне цікаве знайомство або романтичне побачення. Жінкам овенам зірки радять не наполягати на своїй думці в суперечці з партнером. Це може послужити приводом для образи. Тілець. Зірки радять проаналізувати минулий шлях і постаратися позбутися від помилок. Незавершені справи можуть принести неприємності. В цілому сприятливий день. Спілкування з партнерами по роботі протипоказано, а ось старі друзі або родичі можуть дати слушну пораду. У другій половині дня посилиться творчий потенціал і інтуїція. Близнюки. Ймовірно, вас чекає швидке підвищення по службі, але перш доведеться виконати відповідальне доручення керівництва. Зірки рекомендують братися тільки за ті справи, в яких ви компетентні. Відповідальний період. Уникайте експериментів. Ввечері постарайтеся уникнути прагнення домінувати. Ви ризикуєте потрапити в незручне становище. Рак. Якщо протягом тижня ви вберегли себе від дурниць, то ви відчуєте повноту життя і бажання діяти. День сприятливий для активного відпочинку і втілення творчих планів. Можливо, вам доведеться вибирати між улюбленою справою і домашніми обов'язками. Внаслідок вашої нестриманості можуть виникнути непорозуміння. Лев. День сприятливий для перспективного планування і оцінки власного становища. Ідеї, про які ви думали протягом останнього часу, здатні принести швидкий і вагомий результат. Організаторські здібності допоможуть знайти кошти для реалізації намірів. Діва. День сприятливий для спілкування, встановлення ділових контактів, вирішення побутових проблем. Не виключена поява впливових людей, які нададуть допомогу в ваших починаннях. Життєвий потенціал на високому рівні. Терези. День сприятливий для активного відпочинку, фізичних вправ або роботи на відкритому повітрі. Двоїстість вашої натури може негативно позначитися на відносинах з оточуючими. Тому постарайтеся визначитися в важливих питаннях, інакше друга половина дня засмутить вас сімейними неприємностями. Скорпіон. Сьогодні для вас краща індивідуальна робота, ніж колективна. Не чекайте участі і допомоги. Найскладніші проблеми розглядайте хладнокровно. Рекомендується провести вечір на самоті. Щоб заспокоїтися, займіться улюбленою справою, відклавши всі домашні клопоти. Стрілець. Серйозний період, пов'язаний з прийняттям відповідальних рішень. Зірки радять не експериментувати, дійте тільки перевіреними засобами. Можливо, жінкам-стрільцям доведеться вибирати між романтичним захопленням і домашніми обов'язками. Козиріг. День сприятливий для спілкування. Життєвий потенціал на високому рівні. Не виключена поява впливових людей, які нададуть допомогу. Успіх можливий в справах, що вимагають індивідуального підходу і внутрішньої зосередженості. Водолій. День любові, відмови від суетних дрібниць. Зірки обіцяють удачу. Ви знайдете підтримку і розуміння у людей, яких до цього не вважали своїми друзями. Сімейне дозвілля зміцнить впевненість в собі та заспокоїть. Риби. День символізує об'єднання людей, сприятливий для укладення шлюбу, нових знайомств і подорожей. Близький друг надасть вам неоціненну послугу, і ви ще раз переконаєтеся в його відданості вам. В любовних парах стосунки будуть гармонійними. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.